Одна копійка 1992 року за 5 тисяч гривень. Під час війни українці продовжують цікавитись монетами України та підтримувати донатами ЗСУ. В минулому відео я показав вам дві копійки 2000 року за 25 тисяч гривень. І ви мені почали писати про одну копійку 2000 року і скільки вона може коштувати. Ну ось ви бачите таку. Дякую всім за ваші питання, зараз я відповім. І дякую за те, що підтримуєте мій канал як спонсори. Навіть підписка за 10 гривень показує Ютубу, що відео цікаві для вас. І він просуває мій контент. А це дає змогу ще більшій кількості людей дізнатись про рідкісні монети України та просувати українську нумізматику. Просто звичайна одна копійка 2000 року нічого не коштує. Але якщо в ній є брак, то це вже інша історія. Наприклад, я показував вам поворот у нових монетах 5 та 10 гривень. Тут так само є такий брак. Така монета коштує від 200 до 400 гривень. Я бачив такі ціни як на зустрічах колекціонерів в Харкові, так і на сайті Violeti. Ось ви бачите, багато було куплено колекціонерами. Посилання на розділ, як завжди, ви знайдете у описі до цього відео. Ну ось так виглядає цей брак. А де ж копійка 1992 року за 5 тисяч гривень, запитаєте ви. Ось вона, друзі. В минулих відео я розказував, що на першому монетному дворі у Луганську робили хуліганські монети. Це як з великих номіналів, як, наприклад, 1 гривня у сріблі, у міді, так і з маленьких. І зараз я бачу, що їх почали виставляти на торги та продавати. Ось ми бачимо таку монету, яку купили за 5 тисяч гривень. Це одна копійка 1992 року в міді. А мені здається, що це нормальна ціна, як за такий екземпляр. А ви що думаєте? Хотіли б ви собі в колекцію таку монетку? І якої монети вам не вистачає для повного колекційного щастя? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд, що підписуєтесь на канал і підтримуєте український YouTube. Віримо в перемогу України. До зустрічі в новому відео, друзі. Бувайте!